Я нещодавно познайомилась, і чесно вам скажу, мені навіть соромно за те, що я до того не знала, які круті роботи він робить на Донбасі. От я вам дуже раджу подивитися серію його матеріалів під назвою «Selfie Soldiers». «Selfie Soldiers» – це серія матеріалів, які Саймон Островський, американець російського походження, знімав на Донбасі. Через те, що він є американцем, і через те, що сепаратистська сторона декларує нібито свободу слова себе і вільність до всіх ЗМІ, він був вхожий до кабінетів так званих ватажків Центру Республік. І дуже круто побачити це їх розслідування, зокрема інтерв'ю там з цим терористом, екс-лідером ДНР Захарченка. Просто подивіться, я впевнена, що вам навіть з точки зору психології буде цікаво, як він шукав методи здобуття інформації від них. «The Selfie Soldiers» – це його відоме розслідування, на чому воно стосується, на тому, що Саймон зайшов в мережу ВКонтакті, ніхто з вас не чув про нього. Він зайшов в мережу ВКонтакті і по хештегах донбаських знайшов фотографії росіян, які воюють там. Ну, а там чимало росіян, що робили? Вони воювали з цигаретою, з горілкою на танки, з бурятами робили фоточки і виставляли їх в контакті з хештегом, ну, що подобні на все було. Він знайшов їх і знайшов їхні телефони, знайшов, хто вони, і телефонував їм. Телефонував і питав, що вони там робили. На що вони розповідали, що їх там не було. Він каже, як не було? Я зараз на вас дивлюся, у вас в контакті та фоточка. І вони починали йорзати, починали вкручуватись. Зрештою, він створив матеріал, який претендував навіть на премію Еммі і отримав кілька номінацій як матеріал розслідування, хоча насправді він дуже примітивний. Ну, тобто, розумієте, так? Знайти селфіки, ну потім якимось чином знайти телефони в контакті і подзвонити і цим чоловікам сказати, це ви, а вони, це не ми. Ну, отак от. Тому подивіться Саймона, і він зараз працює на кілька американських видань. Тому я впевнена, що вам буде цікаво послухати і подивитися. Він це робить в основному англійською мовою, але можливо там щось російськомовне. Можете подивитися його інтерв'ю. До речі.